Інколи в коментарях під моїми відео можна побачити одну тезу. Всі політики продались, їх потрібно вбивати, калічити, розстріляти, розчленувати чи забити бамбуковими кийками до смерті. Ха! О. Як тобі? А що ти? Лайно! І на мою скромну думку, це чудова ідея. Чудово, якщо ми хочемо стати як Венесуела з диктаторським режимом та інфляцією 1000% в день із найбіднішим населенням в світі. Зазвичай наратив, що всі депутати погані, походить з руснявого, вони всі однакові, я ні на що не впливаю. Звучить як абсурд, і є по суті абсурд. Так, демократична система досить неповоротка, інколи є заручником власної бюрократії та системи противаг. Проте на сьогодні це найкраще, що придумало людство для життя в соціумі. Також, якщо розглянути саме Україну, то ми не можемо просто виганяти депутатів. Щоб позбавити їх мандату, необхідно кримінальне провадження, а справа може тягнутися роками. Це тим самим дає змогу відповідному недобросовісному чиновнику і надалі шкодити державному апарату, а інколи і взагалі національній безпеці. З хороших новин, саме ми обираємо депутатів та президентів, і саме від нас залежить, хто буде обіймати певну посаду, маючи ту саму недоторканність. З поганих новин, в нас досі проживає колосальна кількість людей, які скоріше обирають дупою, а не мозком. Такі ракові утворення, як ОПЗЖ, опозиційний блок, різного роду партії комуністів, регіонів та схожа нечисть – все це при владі безпосередньо завдяки виборцям. І їхній відсоток досить немаленький. Також непоодинокі випадки, коли загалом партія має проукраїнський курс, але в сім'ї не без виродка. І в її списки через піар, політичну гонку або відвертий підкуп потрапляють, м'яко кажучи, не дуже однозначні особи. І саме про такого я сьогодні вам і розповім. Отож, зустрічайте! Чиновник, мама якого дуже любить швидкість, а тато – перетинати разом з сином кордон під час воєнного стану, палкий поціновувач нецензурної лексики та цензурних олігархів, депутат, що нерівно дихає до собачих ротів, та суцільне непорозуміння під куполом Верховної Ради – Олександр Дубінський. А перед тим, як розпочати наш замовлений ролик про автобіографію кришталево чистого хлопчика в трусиках, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково підтримайте будь-який актуальний збір, який допомагає фізично чистити нечисть на території нашої чудової країни. А якщо вже це зробили, підтримайте наш канал матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, щоб я купив собі додатковий день в тижні, розриваючись між Ютубом та роботами. З вами традиційно в камері Віталій Флекс, ось мій інстаграм, можете підписатися та чисто по приколу написати мені, а я чисто по приколу відпишу. Ви на каналі Крінж ТВ, ось наш інстаграм, там все чисто по приколу, а ми поїхали! Олександр Анатолійович Дубінський народився 18 квітня 1981 року у місті Київ в родині євреїв за національністю. Загалом про сім'ю майбутнього депутата відомо небагато, окрім того, що він єдина дитина, а батьки офіційно розлучені. Також, що на мати, що на батька, який за версією Дубінського хворіє онкологію, записано чимало майна. Але про все по порядку. Навчався Олександр в місцевій школі номер 187 і, за його словами, був закомплексованим хлопцем та часто піддавався знущанню. Чи правда це? Невідомо, але справді зовнішній вигляд дубінського підлітка сильно контрастує з його висловлюваннями та діями зараз. Там роботи на заводі, вже всім говорять, от точіть болти, а ти лише ніхуя буду точити гайки. Правильно? Тебе вигонять нахуй. І це правильно. Після закінчення школи Олександр Дубінський вступив до місцевого технікуму. Проте, що це за технікум та яка спеціальність, достеменно невідомо. Відомо, що по закінченню Дубінський обрав для себе інститут харчових технологій та спеціальність бухгалтерії і аудит. Десь той період часу, на початку 2000-х, майбутній депутат, маючи комерційну жилку, починає торгувати мобільними телефонами на радіоринку в Києві, в районі Караваєвих дач. За словами Дубінського, там він непогано заробляв гроші, та до 2004-го вже володів декількома локальними магазинами, які здавав в оренду. І тут досить цікавий момент. В одному з інтерв'ю Дубінський стверджував, що заробляв близько $1500 на місяць, а в 2004-му це дуже непогані гроші. Проте за покликом серця, чи долі, чи ще якимось магічним знаком, вирішив перекваліфікуватися на журналіста. Не маючи профільної освіти, він влаштувався на роботу в газету «Економічні відомості», яка належала тоді відомому політику та бізнесмену Сергію Тігіпку. Також, за словами Дубінського, він має ще третю вищу освіту. Спеціальність інженера-електрика, здобуту в Київському політехнічному інституті. Коли він встиг закінчити ще цей ВНЗ? Невідомо, оскільки з 2004-го у віці 24 років вже перекваліфікувався на журналіста. Та, очевидно, спеціальність інженера-електрика не сильно була в нагоді. Але вернімось до хронології подій. До 2009-го Олександр Дубінський не змінював місце праці, забувши про мобільні телефони і навіть заробив перше визнання, ставши відомим журналістом по тематиці економіки.
економіки. Більше того, 3 роки поспіль Дубінський ставав найкращим фінансово-економічним експертом країни за результатами одного з відомих всеукраїнських конкурсів. Назву спеціально не називаю, бо вона огидною транслітерацією з руснявою та ще й організовує російсько-український олігарх Вадим Новинський. А 2008 року так взагалі отримав премію як найкращий банківський журналіст за версією Національного банку України. Так були часи, коли пан Дубінський був справді поважним експертом, а не злягався з собачим ротом. Смолія в тупий собачий рот у прямому ефірі, заявив парламентарій і виклав своє фото зі студії. 2009 року Олександр йде з газети і влаштовується працювати головним редактором тижневика «Київ Віклі». Також десь з того періоду його запрошують вести блог на відомому сайті новин «Українська правда» на політично-економічну тематику. Усе йшло непогано, аж поки з певного моменту редакція видання почала помічати та застерігати, що журналіст не є об'єктивним та, можливо, виконує завдання на чиєсь замовлення. І справді, блог Дубінського чітко прослідковувалась маніпулятивна інформація щодо певних політичних кандидатів або чинних депутатів, та водночас відбілювання інших. І за дивним збігом обставин 2010 року Олександр Дубінський стає креативним продюсером журналістських розслідувань на телеканалі 1+1 та знайомиться з одіозним олігархом Ігорем Коломойським. Відео, до речі, в нас на каналі. Посилання залишу внизу. З 2012 року на «Плюсах» під керівництвом Дубінського починає виходити програма «Українські сенсації», а згодом і секретні матеріали. Сам майбутній депутат поки що не світиться в кадрі, проте безпосередній формат та тематика залишається за ним. І знову ж таки, під приціл розслідувань потрапляють люди, які так чи інакше ворогують з Коломойським або суперечать його бізнес-інтересам. Проте найцікавіше та водночас найогидніше відбудеться згодом. За результатами розслідувань «Бігос.Інфо» в 2014 році Олександр Дубінський спродюсував один з найбільших фейків щодо Євромайдану. Фейк про проституток, що обслуговують мітингувальників. Якщо коротко, по переписці, що роздобули журналісти, Дубінський організував постановочну сцену, де нібито розкривають бордель з проститутками на Хрещатику, привезеними заздалегідь. Цей цирк зняли на камеру, а потім гарнесенько завантажили в мережу. Звісно, таку гарячу новину швидко підхопили провладні медіа Януковича, дискредитуючи революцію та підіграючи диктатору. А сам Дубінський отримав за цей невинний перформанс близько 60 тисяч доларів. Якщо я вірно порахував, виходячи з розслідувань. На той час Олександр Дубінський не був нікому відомий, тому, звісно, і наслідків не було жодних. А в майбутньому, коли інформація випливла назовні, то, звісно, що одіозний депутат все спростовував. Період з 15 по 19 Олександр Дубінський поступово переходив в публічну діяльність, вже ведучи свої ж проекти на телеканалі 1+1. Схема ідентична – відбілювання Ігоря Коломойського та повне ігнорування його найближчого оточення. І водночас маніпуляція фактами для дискредитації опонентів. Проте все ж до того часу Дубінський ще не був народним обранцем і не викликав такого жвавого інтересу до власної особистості. Звісно, він нарощував медійну впізнаваність, запустивши YouTube-канал у 2017 році та потихеньку розкручуючи власні соціальні мережі. Але справжні скандали розпочалися дещо згодом. Одразу напередодні президентських виборів та при наростаючому конфлікті тоді чинного президента Петра Порошенка з олігархом Ігорем Коломойським Дубінський запустив цілу кампанію через свої медіа проти п'ятого президента України. Тоді світ побачив міф про керування мафіозною організацією у Молдові та причетності до вбивства рідного брата Порошенку. В ток-шоу під назвою «Українські сенсації» Дубінський без жодних фактів годину їздив слухачам по вухах, що п'ятий президент має зв'язки з Росією та є керівником злочинного угрупування на території Молдови. Як пов'язати ці обидва аспекти діяльності? Невідомо, проте довірливий слухач вірив таким, скажімо так, недобросовісним новинам. Це вкотре підмочило репутацію телеканалу 1+1, хоча навіть тоді його журналісти публічно виступали із заявами, що не мають нічого спільного з цим проектом, який, очевидно, упереджений та, як мінімум, дивний. Водночас тодішній кандидат в президенти Володимир Зеленський був висвітлений у найкращому ракурсі, що породило безліч теорій, нібито пан Володимир – це проект одіозного олігарха. Я ж більше схильний до думки, що Коломойський просто ставив на інакшого, більш зручного президента. І як то іронічно буває в тому житті, програв. Ігорю Коломойському Шевченківський суд оголосив запобіжний захід. 60 діб тримання під вартою або понад 509 мільйонів гривень застави. У 2019 році на позачергових парламентських виборах Олександр Дубінський, маючи непогану медіаплатформу та знайомство з одіозним олігархом, вирішив скористатися програмою партії «Слуга народу», яка, по суті, набирала абсолютно всіх, хто до того не бував у політиці. Ну, принаймні, безпосередньо. І Дубінський підходив як ідеальний кандидат, хоча якщо би копнути у його історію, то можна зрозуміти, що це не найкращий вибір для абсолютно нової політичної сили. Проте результат виявився досить
очевидним. Довірливі люди віддали голоси за нове обличчя на 94-му виборчому окрузі, абсолютно не цікавлячись біографією кандидата. І от Олександр Дубінський – свіжоспечений народний депутат під куполом Верховної Ради. А далі, як завжди, щось пішло не так. Посипали скандали за скандалами, звісно, підкріплені фейковими новинами чи вкидами. Відстоюючи інтереси Ігоря Коломойського, Дубінський неодноразово або ображав журналістів, або відверто хамив соціальних мережах. Так, при неуспішній спробі рейдерського захоплення компанії лоукостера SkyUp, коли в Україні ще літали цивільні літаки, Дубінський обізвав цей дешевий і доступний для громадян вид транспорту вагонами для худоби. Звісно, богоподібне МАУ, яке тримало в монополії весь ринок, ніяк не зрівнювалося з інакшими компаніями. Ніяк не зрівнювалося по ціні. Також Дубінський старанно приховував своє майно, не подававши декларацію, як одразу став народним депутатом. Він аргументував це тим, що по закону зобов'язаний це зробити аж через рік після приходу до влади. А тим часом журналісти нарахували у власності депутата всього-навсього 24 квартири та 17 автомобілів. Сам чиновник через рік таки подав декларацію, проте до того часу переписав більшість майна на маму та дружину, з якою до того часу розвівся і відповідно декларувати майно у стані розділення не став. Дехто з експертів стверджував, що розірвання шлюбу фіктивне, проте це лише здогадки. А от Мазераті записане на маму Дубінського аж ніяк ні. Хоча за офіційними даними вона звичайна пенсіонерка. Є і другі машини. Мама любить скорість. Яким чином можна було заробити такі статки, будучи журналістом? Вирішувати вам, але щось мені здається, що навіть при зарплаті у 3 тисячі доларів я би не сильно розгулявся на 27 квартир. Звісно, моя мама каже мені, що я не економний, коли купую гречку не по 40, а по 45 гривень. Проте все одно на хату я би не назбирав. Хоча б одну, і то не в Києві. Олександр Дубінський періодично встрявав у скандали, а один із них так взагалі вартував йому місця у партії «Слуга народу». Тут навіть не скандал, тут ціле розслідування. 2021 року Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Олександра Дубінського за втручання у президентські вибори 2020 року, зазначивши, що він є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу. Таку несподіванку не змогла пояснити навіть правляча коаліція і виключила депутата Дубінського зі своїх списків. Проте, повторюся, позбавити мандату не так просто. І тому пан Олександр досі залишається чинним депутатом ВРУ. Щоправда, поза парламент більшістю. Як він стряг міжнародний скандал, так ще й за сприяння Росії, невідомо. Хоча дехто стверджує, що Дубінський робив те, що вмів найкраще. Відпрацьовував замовлення, але цього разу вже не Ігоря Коломойського, а паскуд з боліт. Тоді ж сам депутат активно почав проявляти свою проросійську позицію, навіть назвавши гасло «Слава Україні» нацистським, а його вживання в українській армії – вершиною кретинізму. Це привітання, по суті, є нацистським. Это приветствие появилось в организации украинских националистов тогда, когда совершались массовые убийства евреев и погромы. What? Це було ще до повномасштабного вторгнення, бо якби він бовкнув щось таке зараз, то скоріш би за все до суду чи слідства не дожив. З початком Великої війни Олександр Дубінський, якщо так можна виразитися, заліг на дно, не ведучи жодних проєктів та відкрито не виступаючи на будь-якому боці. Звісно, були ніякі заяви про засудження війни, але нічого конкретно. Проте з часом на деяких телеканалах Дубінський почав потихеньку відбілювати свою репутацію, з'являючись то тут, то там в роликах, де він активно допомагає армії або волонтерить. На це навіть свій час звернув увагу пан Сергій Стерненко, відео про якого, до речі, теж є на каналі. Що Дубінський – це явно невеликої душі депутат. І це я дуже м'яко виразився. Олександр Дубінський – той самий народний депутат України, який вміє перевзуватися зі швидкістю світла. І от нещодавно стався останній зашквар одіозного політика. Оформивши документи на хворого батька, Дубінський виїхав за кордон. А потім його важкохворий батько повернувся до України сам. А Дубінський що? Правильно, поїхав відпочивати до Іспанії разом зі своєю новою дівчиною. Ще й так тупо спалився в інстаграмі на мільйонну аудиторію. Поки Дубінський вкотре відбивався від чергового зашквару, ДБР разом із Службою безпеки України провели обшуки в його домі та відкрили декілька кримінальних проваджень. Чи щось з того вийде, покаже тільки час. То хто ж такий врешті-решт Олександр Дубінський? Готуючи цей випуск, я сам не очікував знайти стільки компромату на цього чинного депутата. Інколи, аналізуючи життя відомих політиків, що сиділи роками у Верховній Раді, трапляються справді хороші речі за їхньої каденції, там законопроекти, поправки або, можливо, реформи. В даному ж випадку ми маємо депутата, який пропустив більше 60% засідань та голосувань, тобто ігноруючи свою основну роботу, яку йому делегував народ та платив заробітну плату з власних кишень. Більше того, постійні відстоювання сфер впливу
впливу конкретних осіб часто паралізували роботу влади в цілому. Одного разу Дубінський вніс більше 1000 правок до так званого антиколомойського закону, де в тому числі йшлося про незалежні ЗМІ. А втручання у вибори нашого найбільшого стратегічного партнера та ще й на боці агресора – це взагалі не вписується в будь-які морально-етичні рамки. Звісно, висновки про Дубінського робити вам. Але моя особиста думка – таким людям не місце в українському політикумі, як мінімум. І чим більше ми вивчаємо історії життя народних обранців, тим менше будемо потім розгрібати наслідки.